Дякую, що залишаєтеся з нами. Триває прямий ефір, а в студії для вас продовжує працювати я, Інна Набок. І далі ми будемо говорити про заяви, гучні заяви від наших партнерів, а ще про пропаганду Кремля, якою рупори Путіна намагаються зараз залякати наших партнерів. І будемо говорити про те, як окупанти шляхом примусової інтеграції зараз виправдовують окупацію, а ще сприяють її легітимізації в очах населення на тимчасово окупованих територіях. Але до окупантів я повернуся згодом і розпочну з оперативної інформації. Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що Верховний суд нарешті поставив крапку у справі Приватбанку і підтвердив неможливість повернення його колишнім власникам, зокрема Коломойському. І як йдеться в заяві Приватбанку, цитую, «Таким чином суд захистив інтереси держави як інвестора, яка за рахунок докапіталізації Приватбанку запобігла краху фінансової системи». Наголошують в Приватбанку. Я ж нагадаю, розгляд цієї справи в судах різних інстанцій тривав майже 5 років. А тепер повернемося до гучних заяв, що лунають на міжнародній арені, і розпочну з того, що у НАТО заявили, що уразять пускові установки Росії, якщо вона нападе на Альянс. Але сам Альянс не буде атакувати Російську Федерацію першим. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, країнам НАТО треба інвестувати більше у протиповітряну оборону, а також далекобійні можливості на тлі загроз з боку ерефії. Бауер також сказав, що він задоволений, що в Альянсі нарешті порушили питання далекобійності. Я маю на увазі, що раніше ідея полягала в тому, що ми – оборонний альянс. Тому ми сидітимемо і чекатимемо, поки на нас не нападуть. І тоді, коли на нас нападуть, ми зможемо збити стріли, які прилетять до нас. Але більш розумно не тільки це робити, а й атакувати стрільця, який перебуває в Росії, якщо Росія нападе на нас. Також Бауер додав, що країнам НАТО наразі необхідно знищувати системи озброєнь, які використовуються для удару по країнах Альянсу. А ще він закликав бізнес бути готовим до сценарію воєнного часу і, відповідно, скоригувати свої виробничі і навіть дистриб'юторські лінії. А це для того, щоб бути менш вразливими до шантажу з боку таких країн, як Росія і Китай. Якщо ми зможемо гарантувати, що всі найважливіші послуги і товари можуть бути доставлені, незважаючи ні на що, то це буде ключовою частиною нашого стримування. Також у НАТО закликали надати Україні потужні ракети. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію окремим пунктом, у якій закликала членів Альянсу надати Україні ракети середньої дальності. Відповідне рішення прийняли напередодні. Своєю чергою голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, нардеп від «Слуг народу» Єгор Чернєв, уточнив, що йдеться про ракети з дальністю 1500 кілометрів, які здатні завдавати ударів на стратегічну глибину Російської Федерації. І, як приклад, він навів американські ракети «Томагавк». Про це, до речі, він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Українській делегації вдалося переконати західних колег підтримати мою пропозицію і включити цей пункт до резолюції чергової сесії асамблеї. Це рішення – перший крок, який створює юридичне підґрунтя та дає підстави урядам країн-членів НАТО прийняти відповідне рішення. Чернєв також нагадав, що на минулій сесії парламентська асамблея НАТО саме за ініціативи української делегації закликала надати нашій державі дозвіл бити вглиб Російської Федерації. І тим самим акцентував нардеп, підняла це питання взагалі на політичний рівень, і воно зрушило з місця. Тим часом ЄС пропонує запровадити санкції проти кількох китайських фірм, які, як він стверджує, допомагали російським компаніям у розробці ударних дронів, які вона застосовує проти України. Про це йдеться у пропозиціях Єврокомісії, з якими ознайомилося агентство Bloomberg.
Так от, згідно з документами, в рамках 15-го пакета санкцій Єврокомісія і пропонує внести до списку понад 50 фізичних і майже 30 юридичних осіб, заморозити їхні активи і навіть запровадити заборону на поїздки. Під санкції потрапили переважно російські військові виробники, а також невелика група китайських фірм, що постачають їм обладнання. Та, звісно, інші, які, як стверджується, співпрацюють з російськими компаніями у створенні ударних безпілотників. Ну, а також постачають їм ключові компоненти, такі як, приміром, двигуни. Ці пропозиції з'явилися на тлі того, що міністри закордонних справ країн Великої Сімки мають намір вжити відповідних заходів проти Китаю та інших країн, які підтримують військові дії Росії в Україні. І деякі з компаній, проти яких ЄС готується ввести обмеження, вже потрапили під санкції США і Великої Британії. ЄС також запропонував додати до списку санкцій громадянина Китаю, який контролює компанію, що порушила торговельні обмеження ЄС. Гонконгську фірму, яка надала російським військовим фірмам заборонені мікроелектронні компоненти. А ще північнокорейських посадовців, причетних до розгортання військ на допомогу Росії. Єврокомісія також розглядає зараз можливість введення обмежень на додаткові російські нафтові танкери, щоб обмежити можливості Москви обходити чинні обмежувальні заходи. І в рамках зусиль, спрямованих на посилення контролю за дотриманням чинних заходів, ЄС також пропонує торговельні обмеження для близько 30 організацій, які своєю чергою допомагають Москві заволодіти забороненими технологіями, що використовуються у зброї, знайденій в Україні. І згідно з документами, до цього списку входять фірми з Росії, Сербії, Ірану, Індії, Таїланду та Об'єднаних Арабських Еміратів, а також Китаю і Гонконгу. Тим часом, повертаючись до окупантів і до того, що вони творять, так от окупанти посилюють свій ідеологічний вплив на населення на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Далі пряма мова. За інформацією, яка надійшла нам із тимчасово окупованих територій України, росіяни мають намір провести на ТОТ Луганщини так званий Міжнародний форум громадянської участі «Ми в м'ясте 2024». Захід має стати черговим інструментом посилення дезінформаційного впливу на українців в окупації. Так званий форум спрямований на створення ілюзії підтримки окупаційної влади серед місцевого населення та формування у світі хибного уявлення про інтеграцію ТОТ у російське суспільство. Також окупаційна влада має на меті підло і цинічно залучити навіть молодь, а також підприємців та громадських активістів з окупованих територій, які через примус чи, приміром, залякування змушені брати участь у подібних заходах. Крім того, даний захід слугуватиме і прикриттям для встановлення жорсткого ідеологічного контролю, а ще поширення ворожих наративів, які в подальшому будуть і спрямовані на дискредитацію України. Окупанти шляхом примусової інтеграції, зокрема, що стосується проведення подібних пропагандистських заходів, зараз виправдовують окупацію та сприяють її легітимізації в очах населення тимчасово окупованих територій. В свою чергу, Центр протидії дезінформації повідомляє, що Російська Федерація зараз також активно поширює і дезінформацію про нібито звірства Збройних сил України в Селидовому. Ворожі ресурси стверджують, начебто українські військові розстрілювали тих містян, які чекали російську армію, та навіть публікують відео із загиблими цивільними. Водночас, жодних доказів загибелі людей від рук Збройних сил України росіяни насправді не наводять, будуючи свою дезінформацію виключно на розповідях очевидців, які перебувають в окупації. Та усі ці твердження російської пропаганди не мають нічого спільного з реальністю та переслідують мету відвернути увагу від вбивств мирних українців у районі Селидового, скоєних, до речі, російськими окупантами та навіть зафіксованих українськими правоохоронцями.
І про це ми також будемо говорити далі, як і про те, наскільки сильно російська пропаганда все, що робить зараз, так це намагається зробити так, щоб наші партнери перестали нас підтримувати. Ну і, звісно, чому з'являються ті, хто все ж таки намагаються підігравати Росію? Я тут дуже хочу наголосити на тому, що, от, знову ж таки, повертаємося до того, що кому війна, знаєте, а кому гроші і just business, як кажуть в експертних колах, тому що, коли я постійно говорю про санкції і про те, що потрібно говорити про них, а наші партнери, зокрема, мають їх нарощувати, запроваджувати і робити все так, щоб вони дійсно завдавали нищівного удару Російській Федерації. Потім з'являються країни, які намагаються обходити ці санкції. Тож про це ми також будемо говорити далі. І вже з експертом, тому що саме зараз до прямого етеру долучається Михайло Подоляк, це радник голови Офісу Президента. Він вже з нами на зв'язку. Пане Михайле, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся. Давайте розпочнемо з того, що парламентська асамблея НАТО під час пленарної сесії нарешті ухвалила резолюцію із закликом до країн Альянсу якнайшвидше прийняти Україну до НАТО. Ну, ми розуміємо, що це просто заклик, але тим не менше, що це для нас означає на даному етапі? Ну, крім того, там в резолюції ще є дуже важливі для нас речі про необхідність надати можливість Україні атакувати вглиб Російської Федерації, і для цього треба надати набагато більше ракет з великою дальністю ураження як такого. Це не тільки про атакам йдеться, ну і про інші ракети, там 500-700 тисяч кілометрів, тому що ми з вами розуміємо, проблема цієї війни, в тому числі ресурсна проблема, в тому, що Російська Федерація витрачає багато коштів на мілітарну компоненту. Але якщо ми взагалі говоримо про парламентську асамблею, вона завжди займала абсолютно, на мій погляд, ідеально правильну, абсолютно вмотивовану позицію і щодо війни, і щодо мотивів цієї війни, і щодо тих ризиків, які виникають у Європі. Перш за все, ми ж говоримо про парламентську асамблею Європейського Союзу. Ну, тобто, це об'єднані парламентарі всіх європейських країн, які входять до Єврозони як такої. І вони абсолютно чітко, дивіться, представники багатьох національних суспільств чітко розуміють три речі. Перше, що ця війна є класичною загарбницькою війною. Друге, що Російська Федерація не є договороспроможною. І третє, що якщо Російська Федерація не програє цю війну, то, безумовно, у Європи багато-багато проблем, які, ну, будуть потребувати дуже чутливих рішень. Чи готові європейці до цих рішень? І далі вони переходять в практичну площину. Дивіться, Україна що говорить? Україна говорить, що вона є невід'ємною частиною Європи. Правильно? Правильно. Україна говорить, що в неї є компетенція, яка дуже потрібна сьогодні з урахуванням всього, що ми тільки що вище проговорили, компетенція, яка дуже необхідна Європі, це мілітарна компонента, це спроможність протистояти таким арміям, яку ми бачимо сьогодні у Російській Федерації, і таким чином захищати від таких ризиків. Начебто цих ризиків ніхто не прогнозував, да, з першого стрічі, але вони є і вони масштабовані. Україна може цю, скажімо так, компетенцію надати Європі, і це суттєво підвищить безпекові рівні, безпекову архітектуру в Європі. І тому звідси висновок. Так, давайте це все зафіксуємо. Війна вже розставила певні крапки над і. Давайте це зафіксуємо в юридичному, скажімо так, документі, який буде називати членство України в НАТО. На мій погляд, це абсолютно правильна структурована логіка. Вона чітко прибирає всі ці пропагандистські наративи, якими користувалась Росія для того, щоб зводити з розуму там певних представників західних політичних еліт. Я в прямому сенсі це говорю, тому що вони продовжували. І навіть сьогодні дехто говорить, дивіться, якщо Україна буде членом НАТО, то це ризики для Європи. Тобто сьогодні ризиків немає. Тут така миролюбива є Російська Федерація, яка масштабно атакує Східну Європу. Але от якщо буде Україна реалізовувати своє суб'єктне право, свій суверенітет, то тоді ризики виникають. Ні, це не так. І резолюція парламентської асамблеї достатньо чітко це фіксує. Навпаки, це суттєво зменшить пропагандистські ризики, це суттєво зменшить ту пропаганду, яку Російська Федерація веде. Ми розставимо крапки, що є Європа, як кордон якої буде проходити по кордону України-Росії. Є Росія, яка завжди буде не європейською країною зі своїми там агресивними авторитаріями, які будуть періодично пробувати погрожувати Європі чи щось інше робити, там диверсії, теракти і так далі, тому подібне. І є друга складова. А ці ж парламентарі наполягають на тому, якщо ми готові прийняти відповідні політичні рішення, то має бути ще одне ключове політичне рішення, яке можна назвати програш Російської Федерації. Це перш за все політичне рішення. Тобто всі представники політичних еліт консенсусно мають прийти до цього, що Росія, якщо не програє, це суттєві проблеми для всіх. А можна забезпечити програш? Так, можна. Що для цього потрібно робити?
І ви тільки що давали непоганий репортаж про те, що коментар, вірніше, про те, що треба доінвестовувати свої мілітарні виробництва, суттєво швидше набагато це робити. Друге, треба доінвестовувати свої платежі у той же Північно-Атлантичний альянс НАТО. Треба суттєво наростити військову підтримку України саме за рахунок і далі вже конкретні інструменти. Для нелюбійні ракети, перш за все, чому? Тому що війна на території Росії – це зовсім інший соціальний статус, соціальні відносини в Росії, і тоді ми будемо бачити зовсім іншу картину відносин між державою російською і суспільством російським. Пане Михайле, що такий важливий момент? Ось я побачила, що голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, це нардеп від «Слуг народу» Єгор Чернєв, він, коментуючи це засідання Альянсу, на своїй сторінці у Фейсбук написав, що на минулій сесії Парламентська асамблея НАТО саме за ініціативи української делегації закликала надати нашій державі дозвіл бити вглиб Росії. Бачимо вчорашнє також засідання і теж позитивні для нас зрушення, я би так сказала. Чи може це свідчити зараз про те, що нарешті в Альянсі готові не просто нас слухати, але й чути? Абсолютно точно нас чують в Альянсі. Тут же питання в іншому. Питання в двох речах. Перше – це політична воля. Можемо тут продебатувати, що таке політична воля, наскільки це дефіцитний сьогодні політичний ресурс для багатьох представників багатьох національних еліт. На жаль, з цим треба також працювати, треба постійно пояснювати свою логіку процесів. І друга складова – це інерційність прийняття рішень. Ну, тобто, на жаль, протягом достатньо великого пробіжку часу країни НАТО, перш за все, не бачили суттєвих проблем з тим, що відбувається в самій Росії, тих заявах, які робили росіяни на різних рівнях, нагадаю, все почалося практично чітко, було зрозуміло, куди все рухається після виступу суб'єкта Путіна на Мюнхенській безпековій конференції 2007-2008 року. Потім ми бачили з вами експансію на частину грузинської території. Ну і далі вже було зрозуміло, що Російська Федерація зможе розвиватися тільки за рахунок експансії різного типу, це і економічні експансії, ну, вірніше, корупційно-економічні експансії, це і інформаційно-пропагандистські експансії, це і фінансові експансії, це безумовно і експансії через мілітарну компоненту. Ця інерційність, вона вже потрошку зникає, але це, на жаль, складний процес. Знову ж таки, дуже складно, коли довгий час політичні еліти Заходу приймали, чи вірніше, не приймали рішення, перекладали там на наступні політичні покоління прийняття необхідних своєчасних рішень. Крім того, вони побудували конструкцію, коли треба приймати практично 100% колегіальним консенсусом ті чи інші рішення, а це дозволяло не брати на себе ті певні лідерські функції. А на жаль, кризові часи завжди потребують лідерів. Ви розумієте, що лідер може сказати: дивіться, будемо рухатись в такому-то напрямку, тому що отакі-то ризики ми приберемо, але для цього нам потрібні такі-то ресурси, нам потрібні такі-то рішення і так далі, і тому подібне. На жаль, це все сьогодні має свою ціну. Ця ціна називається експансія Росії до України, до території України. І більше того, сьогодні, от саме зараз, ми відчуваємо все ж таки ще оцю певну інерційність, але вона вже іншого типу. Ну, тобто, ми бачимо все більше заяв, аргументованих заяв, логічних заяв про те, що ризики, якщо Російська Федерація не програє, навпаки, суттєво зростають. Це буде не про деескалацію, якщо, наприклад, заморозити конфлікт, чи там, наприклад, щось віддати за рахунок України Російській Федерації, це буде точно не про деескалацію. Це буде навпаки про масштабування конфлікту, по суттєве зростання загроз. Ці загрози будуть реалізовані безпосередньо у війні Європи, об'єднаної Європи проти Росії чи проти Альянсу. Я навіть хочу тут нагадати, не забуваємо, Росія не воює одна, вона сьогодні якби будує цю парасолькову структуру, під яку заходять різні агресивні режими. І безумовно, якщо Російська Федерація не буде нести повну юридичну фінансову відповідальність за цю, ну і фактичну відповідальність за цю війну, то безумовно цей альянс буде набагато більш агресивніше себе поводити і провокувати війни на різних континентах і в Європі в тому числі. Оце розуміння є, але треба продовжувати говорити. Дивіться, розуміння добре, пояснення добре, але окрім розуміння і пояснень, і окрім правильних там промов чи там резолюцій, потрібна логістика. Все ключове сьогодні впирається в швидкість постачання відповідного ресурсу. Оці дві компоненти треба змінити. Швидкість постачання, ну, паралельно з тим інвестицій у військове виробництво, в тому числі і у спільне військове виробництво з Україною. А крім швидкості постачання, головне – кількість тих ресурсів, які будуть надходити на поле бою з боку України. Угу.
Тобто, в принципі, я так розумію, що можна говорити зараз про те, що схоже, що таки Європа навіть нарешті починає також це розуміти. І ЄС, і навіть якщо ми говоримо потім про НАТО, альянси, про членів НАТО, вони також вже це бачать. І Путін, який намагався залякати всіх, зокрема, із цим своїм випробовуванням Орєшкіна на минулому тижні, можливо, він думав, що це поставить на паузу їхню підтримку, навпаки, спонукав їх нарешті почати діяти. Правильно? Ну, безумовно, дивіться. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що це ніякий там не орішник, ці назви, начебто це нова зброя, це все елементи пропагандистської кампанії, це достатньо стандартна, на жаль, стандартна міжконтинентальна ракета середньої дальності, там різні модифікації, вони всі на одному практично виробництві, одне КБ над ними працює, і це все зрозуміло, що Росія робила. Більше того, зрозуміло, навіщо вона це використала такого типу удару. Ви абсолютно праві, вона хотіла ще долякати західні еліти, щоб вони почали от в цій паніці казати: "Ні-ні, давайте все ж таки підемо на умови Путіна, давайте йому все віддамо, давайте пожертвуємо Україною і тому подібне". Але, ну, на мій погляд, голос розуму, він все ж таки домінує сьогодні в Європі. Хоча буквально на днях знову ж побачив чергове інтерв'ю чи черговий текст, є така пані Меркель. По суті, це архітектор всього, що сьогодні відбувається з точки зору перерозподілу, ну, тих спроб Росії перерозподілити впливи, перерозподілити домінування у Європі. Вона продовжує наполягати на тому, що ні-ні, Путін – це нормально, з ним треба вести діалог, ну, це дуже вигідно, це всім дасть нам, я в прямому сенсі це кажу, це всім нам дасть там можливості щось отримати і так далі. От хотілося б, щоб цього було менше, хотілося б, щоб все ж таки люди, які відповідальні за побудову отакого типу небезпечної архітектури, де Російська Федерація достатньо довгий час домінувала інформаційно в Європі, домінувала енергетично в Європі, домінувала політично, коли представники тих чи інших європейських національних еліт отримували можливість працювати в наглядових радах російських сировинних компаній, хотілося б, щоб це все ж таки отримало належно і юридично, і інформаційно, і фактично оцінку в європейських спільнотах. І я бачу, що вона вже є, ця оцінка. Але питання в тому, що, ще раз, тут же ви можете поступово змінюватись, да? Але на це немає часу. Саме тому і Путін розуміє, що треба використовувати ще якісь там аргументи. А які в нього є аргументи? Це геноцидальні удари. Давайте прямо називати речі своїми іменами. Це геноцидальні удари по території України. Саме безпосереднє вбивство цивільного населення. Ракети різного формату і дрони різного формату у великій кількості. І от поки там на Заході все ще продовжується дискусія, так, вона позитивна. Ці дискусії правильно розставляють акценти. Вона позитивна, але сам час, коли ця дискусія продовжується, все занадто повільно. Треба тут пришвидшувати, треба ще більше аргументів давати на різних майданчиках. Дивіться, в цій війні немає компромісу, в цій війні є чорне або біле. Ми або дотиснемо Росію, або покажемо іншим агресивним режимам, що за війну буде відповідальність, що безкарності не існує, що міжнародне право, так, воно повільно, але воно розгортається, воно має інструменти впливу, то тоді ми можемо це все зупинити. І було бажано, безумовно, щоб наші європейські партнери все ж таки виходили з цих своїх там, знаєте, гумових кульок, чи як там їх назвати, повітряних кульок, да? І що вони перестали думати, що якщо ти десь поступишся в чомусь, то це приведе до якогось сталого миру. От знаєте, я от щоразу, коли з'являються якісь розмови про пані Меркель, ну і взагалі про те, що вона свого часу робила, я пригадую саміт НАТО в Бухаресті ще у квітні 2008 року, коли тоді вже Україна закликала Альянс почати приготування до членства нас в Альянсі, але пані Меркель тоді ж була проти. Давайте тут правильно акценти розставимо. Я б не хотів би, щоб ми з вами судили там чи там виносили якісь вироки пані Меркель. Це безумовно справа національних урядів чи національних спільнот в Німеччині, хай, ну, чи в Європі в цілому і так далі. Вона мала право вести себе і там на підставі тієї того аналізу ситуації, який був в неї. Розвідки давали там певні варіанти і сценарії розвитку подій. Вони тісно спілкувалися з Росією. Вони отримували надприбутки в рамках от формування цієї енергетичної залежності від Росії. Це для мене зрозуміло. Тут питання ж не в пані Меркель особисто чи там комусь іншому, хто був на той момент лідером Європи.
тут же питання в суб'єктності тодішній несуб'єктності України. На жаль, ми тоді не проводили, ми правильно ставили акценти для себе. Треба йти в колективний альянс. Правильно? Безумовно. Чому? Ну, тому що у нас такий сусід, він набагато більш мілітарніший, об'ємніший з ресурсної точки зору. А нам треба все ж таки, ми зовсім інші з точки зору державності як концепції, з точки зору автентичності, культурної, інформаційної і так далі. Да, ми були там довгий час в Радянському Союзі, це суттєво повпливало в негативному сенсі цього слова на нашу автентичність, але 30 років – достатній термін, щоб все це переформатувати і зрозуміти, хто ми, що ми і де ми маємо знаходитись. Ми маємо знаходитись у Європі, в тому числі в єдиному європейському безпековому контурі, ну, в даному слові, випадку в НАТО. Тобто ми це розуміли і ми це говорили, але ми далі не працювали на своїй суб'єктності. Чому ми маємо там бути? Які в нас компетенції? Чому вигідно Європі доєднати Україну? Чому це не треба звертати увагу тут на позиції Росії? Чому взагалі, якщо Росія щось говорить, то треба робити все навпаки? Тому що це тільки Росія, коли щось говорить, це тільки про спроби отримати домінування за рахунок приниження когось. Да? Тобто Росія тоді ображала країни бувшого Радянського Союзу, включно з Україною, казала, ну вони ж не мають своєї суб'єктності. Ну, і так далі. А європейці не готові були до дискусії з нами, тому що ми оцю суб'єктність самі не створювали. От все, що відбувається в цій війні, дивіться, тут я би так коротко підсумував, що в цій війні відбулося. Перше, сформована суб'єктність України. Друге, зрозуміло, що Україна і Росія абсолютно різні, і ми зовсім не однакові, і не будемо ніколи однакові. У нас зовсім інший тип державності, у нас зовсім інший тип соціальних відносин, зовсім інший тип відносин держава-суспільство і таке. Це все не російське, воно не схоже на Росію. І це розуміють вже на Заході, і це друге. І тому вони приймають ту сторону, про яку ми з вами на початку казали, чітко зафіксувати підтримку Україні, чітко зафіксувати, що Росія має програти і так далі, і тому подібне. Нам треба продовжувати наполегливо в цьому плані працювати. Єдине, що ми можемо говорити, безумовно, там про Меркель, про Оланда, ще про когось там, про Саркозі і так далі. Ви ж пам'ятаєте, всі ці люди приймали так чи інакше участь в побудові того каркасу російської державності, який сьогодні проявляє свою агресію. Ну, безумовно, не прямо, а посередковано. Але вони працювали в рамках своїх національних інтересів. І ми сьогодні маємо, оце все усвідомивши, робити так, щоб оцей момент, коли в нас є суб'єктність, він був в повному обсязі реалізований. Тому що, якщо сьогодні не дореалізувати свою державність, яка має бути унікальною, то тоді, ну, вибачте мене, шансів може більше не бути. Угу. Ну так, я тут з вами погоджуюся. Дякую вам теж за роз'яснення. І, пане Михайле, я знаю, що у вас не так багато часу, у нас буквально кілька хвилин ще залишається, але є одна тема, яка мені особисто надає спокою. Я хочу почути вашу думку, тому що я часто розповідаю, що санкції проти Російської Федерації мають бути нищівними, по-перше, для її економіки, а по-друге, вони мають постійно нарощуватися. І тут я дійсно постійно відстежую, хто ж і як саме з наших партнерів запроваджує ці нові санкції, які там пакети вводяться додаткові. Ось буквально що сьогодні я розповідала щойно про те, що і Велика Британія наклала санкції на 30 танкерів із тіньового флоту Росії, які транспортують нафту і нафтопродукти. А потім я бачу, що, значить, Туреччина веде переговори зі Сполученими Штатами Америки про скасування санкцій проти Російської Федерації, щоб начебто і далі собі спокійно використовувати «Газпромбанк» для оплати імпорту природного газу. Ну, тому що ми розуміємо, що ці санкції вплинуть на Туреччину, а тоді вона не зможе платити, а якщо вона не зможе платити, то вона не зможе і купувати товари. То ми повертаємося до того, що кому війна, а кому домовленості. Знову ж таки, повернімось до концепції, що світ, на жаль, не моральними імперативами користується, а прагматичним підходом до тієї чи іншої справи, і національні інтереси превалюють. Це очевидно. Питання в іншому. Давайте тут санкції дійсно потребують суттєвого там посилення, це очевидно. Більше того, коли ви говорите про Британію, це дуже круто, тому що нові компанії, які якраз займаються страхуванням цих ризиків щодо танкерного флоту, вони якраз британські. І це суттєво буде впливати на можливість використовувати цей танкерний тіньовий флот. І це дуже добре. Щодо, скажімо, «Газпромбанку» і обнулення «Газпромбанку», повернути це неможливо назад. Тобто він не буде працювати, незалежно від тих переговорів, веде і так далі. Спокійно ставимося, знову ж таки, до всього. Наша робота якраз складається для того, щоб про це все публічно говорити, чи на переговорних майданчиках говорити. Є багато людей, які також, ну, мається на увазі не українців, а з інших країн, які також зацікавлені в тому, що все ж таки це стало набагато більш справедливо, мається на увазі ці пакети. Давайте не забувати, наприклад, беремо ці ракети, які сьогодні там корейські,
іранські дрони чи російські ракети 23-24 року виготовлені. От бачимо, скільки там комплектуючих з європейських країн, з Сполучених Штатів і так далі. З цим треба працювати, тобто фіксувати самі випадки. І якщо там хтось говорить, що дивіться, ну вони ж не напряму купляють, то безумовно не напряму, але треба буде розуміти, кому ти продаєш як посереднику і так далі. Тобто є над чим працювати, але все ж таки. На мій погляд, світ поступово, світ, я маю на увазі високотехнологічна частина, фінансова частина світу, прекрасно розуміє, що цю війну просто закінчити, тому що ми дали там на 3 ракети більше, неможливо. Чи тут треба обмежити, суттєво обмежити можливість фінансувати війну з боку Російської Федерації. І якщо це будуть робити жорстко високотехнологічні країни, там європейські і північноамериканські, то безумовно країни глобального того ж півдня, вони будуть це бачити і вони будуть також старатися. Дивіться, от коли ви говорите про Газпромбанк, обмеження ввели відразу всі інші країни, в тому числі країни глобального півдня, вони також перестали обслуговувати платежі, які йдуть з цього банку. А це говорить про те, що впливи є, просто цими впливами треба користуватися. І знову ж таки, треба про це постійно говорити, і дуже добре, що ви це робите наполегливо щодня і так далі. Пане Михайле, дякую вам. Ну, трохи ви мене заспокоїли. Сподіваюся, дійсно, що ці санкції будуть працювати, і ніхто там не зможе зробити так, щоб раптом домовитися про щось, принаймні дуже б цього не хотілося. Дякую вам, що знайшли час долучитися до етеру. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, був щойно на прямому зв'язочку з нашою студією. І прямий етер триває, і ще маємо кілька хвилин. Я дуже хочу повернутися до наративів російської пропаганди і розповісти вам, як зараз вони намагаються, по-перше, залякати наших партнерів, по-друге, що транслюють вони зараз з головних екранів своїх блакитних брехливих телевізорів. Я до цього повернуся, але першочергово я хочу зараз наголосити вам на тому, що ви зараз побачите цих цинічних потвор, які закликають нас з вами стерти з обличчя землі, причому буквально і абсолютно відкрито. Зараз ви все це почуєте. Тому я хочу вам спочатку принагідно нагадати про важливий збір. Наш збір фонду 24-го каналу. Зараз ви побачите QR-код на своїх екранчиках. Це збір на бус Ford Transit. Тому, будь ласка, скануйте цей QR-код і долучайтеся до збору. Нам потрібно зібрати 355 тисяч станом на цю мить. На сьогодні ми маємо лише 46% від цієї суми. Тому я вас дуже прошу, долучайтеся, допомагайте нам закривати збори, тому що ситуація на Донеччині зараз дуже складна, ви і самі це знаєте. Ворог посилює там обстріли, він постійно продовжує свої штурми. Ну і, звісно, ми розуміємо, що цій 24-й ОМБР імені короля Данила дуже потрібна наша з вами допомога, як і ось цей бус Ford Transit. Тому давайте, будь ласочка, допоможемо, давайте закриємо цей збір. Тут важлива кожна гривня, маленьких донатів не буває, тому переходьте за ось QR-кодом і, будь ласка, донатьте. Бо зараз ви побачите, як рупори Путіна, зокрема Маргарита Сіманьян та їй подібні, заявляють, що, значить, їм таки не вдалося налякати наших західних партнерів своїм орєшником. І додають, що це свідчить тільки про те, що треба, значить, завдавати нових ударів по Україні. І, до речі, не тільки по Україні, тому що вони хочуть першочергово знищити нас, а вже потім наших партнерів. І ось тепер давайте послухаємо пряму мову. Я не знаю, коли це закінчиться, але я знаю, що це закінчиться в якійсь формі ракетним ультиматумом. Знову ж таки, я ще не знаю, чи це той самий ракетний ультиматум, після якого дадуть відсіч, чи доведеться знову його показувати. Поки вони, я маю на увазі Америку, Європу, дійсно не бояться отримати все це у себе, відчути це на власній шкурі. Вони не зупиняться. Получити це все у себе. Почувствовать на своїй шкурі, вони не чому вони не зупиняться? Вони не остановляться, тому що у них немає причин зупинятися. Бачите, як занепокоєна Сіманьян, що наші партнери не зупиняються. Аби більше вона говорить про те, що, значить, потрібно зараз змусити їх зупинитися. Але насправді вона просто, мабуть, забула додати, ну або просто ж не хоче зараз на
свою невибагливу аудиторію заявляти про те, що вони тепер би більше не будуть зупинятися, тому що вони усвідомлюють, що несе в собі взагалі Російська Федерація і що, значить, треба посилювати підтримку України. Але слідом за Симоньян виліз тут із черговою, значить, такою теж нікчемною і цинічною заявою і пропагандист Міхеєв. Він також вчора заявив, що потрібно ще більше бити по Україні, а саме по критичній інфраструктурі України, і що треба повністю знищити її. Давайте послухаємо. Мені здається, нашому керівництву треба абсолютно чітко зрозуміти, що ми там міняємо доктрини, значить, зсуваємо брови, говоримо, що ми можемо навіть по країнам НАТО, а ось воно тут, ось воно фактично поле бою, і чомусь є якісь недоторкані місця, які навіть з погляду військової класики пояснити неможливо. Тому що військова класика, знову ж таки, я не вважаю себе жодним військовим експертом, але слухайте, для цього особливим експертом не треба бути. Мости і дороги, комунікації, ну все, це будь-яку війну візьміть, будь-яку. Почитайте літературу на цю тему, ці самі інфраструктури, мости, дороги, комунікації і все інше. Чому вони залишаються в якомусь дивному недоторканному стані? Перше, друге, військово-політичне керівництво противника. Теж ходять, гуляють, роз'їжджають, дають інтерв'ю. Але навіть із практичної точки зору, коли ось це все бачать на Заході, вони кажуть, так, це все ось ці ось погрози Росії з приводу ядерних ударів. Це все блеф. Ось цей дисонанс, мені здається, варто проаналізувати, як мінімум. Та що там аналізувати? Насправді, про те, що брязкання ядерною зброєю – це всього-навсього блеф, а визнають вже і самі окупанти, тобто путінські пропагандисти. Як бачите, у них дуже підгорає через те, що вони якраз то дуже добре усвідомлюють, що ось всі ці їхні заяви в прямих ефірах, в московських телестудіях, в яких вони знищують Україну, наносять буквально нищівних ударів ядерною зброєю, насправді то просто блеф, тому що вони навіть зараз ось кажуть, що треба щось з цим робити. Інакше, якби в них немає жодних шансів. І вони це також прекрасно усвідомлюють. І це от тут переходимо до другого пункту. Свідчить зараз про те, що росіяни насправді розуміють, що їм не вдасться, по-перше, захопити всю Україну, тому що їхня ось ця спецоперація «Київ за 3 дні» перетворилася на війну на виживання, на таку дуже довготривалу і виснажливу війну, в якій в них вже немає жодних шансів, і, власне, їхні потужності теж то зменшуються. По-друге, як би вони не намагалися видавати зараз свої там незначні успіхи на фронті і просування своїх вояк, зокрема на сході нашої країни, за величезний успіх, чим далі, тим більше з'являється інформації, зокрема і в закритих пропагандистських телеграм-каналах, про те, що насправді не все так добре у них. Так, їх багато. Так, на жаль, в них є просування, і вони дійсно постійно намагаються штурмувати позиції Збройних сил України, але вони це роблять з величезними втратами. І такими, знаєте, буквально воланнями про те, що дуже багато безвісти зниклих російських окупантів, по-друге, дуже багато поранених, які залишаються на полі бою, яким не надається абсолютно від слова зовсім ніяка допомога з боку вищого військового керівництва Російської Федерації, зараз є на перших позиціях. Теж така інформація з'являється. Звісно, рупори бункерного намагаються все це приховувати, але в еру сучасних технологій, зокрема, завдяки, як я вже казала, різним телеграм-каналам, їм не вдається це зробити. Тому вони намагаються ось такими заявами, такими погрозами нам і нашим партнерам зараз насправді переключити увагу росіян, тобто невибагливих цих рабів Путіна, від ось тих нагальних проблем, які в них є на болотах. Тому що проблем там вистачає. Просто вони намагаються їх приховати. Але, повертаючись до більш також важливих тем і новин, які стосуються вже
першочергово нас. От побачила щойно я буквально інформацію про те, що Кабмін ухвалив рішення про грошову допомогу для найбільш вразливих родин. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Шмигаль. Йдеться про те, що вже у грудні малозабезпечені сім'ї та сім'ї переселенців або сім'ї з дітьми або дорослими з інвалідністю першої групи отримують по 6,5 тисяч гривень на кожну дитину. І, як додав Денис Шмигаль, йдеться про те, що ці кошти будуть призначені для придбання теплого одягу, взуття та інших необхідних речей для дітей. Ось така інформація з'явилася. Ну і станом на цю мить я також ще раз наголошую вам на тому, що, як бачите, рупори Путіна трохи зараз там біснуються, підгорає у них через те, що збирається альянс НАТО на засіданні вчора і говорить про те, що треба посилювати допомогу Україні. Про це вже говорять і в ЄС, і від цього у них теж буквально рве дах. Це для нас з вами, звісно, зараз хороші новини, але тим не менше нам з вами своє робити. І ось тут я вкотре повертаюся до зборів. Підтримуйте, будь ласка, зараз збори на потреби Сил оборони. Допомагайте їх закривати, тому що на фронті ситуація складна. І, звісно, ми повинні бути зараз надійним тилом. І першочергово демонструвати всьому світові, що вони повинні продовжувати невпинно підтримувати нас з вами та наші Збройні Сили, тому що і ми з вами не здаємося. Ми не опускаємо руки. От знаєте, на фоні всього того, що відбувається. Ну, давайте відверто. 188 шахедів сьогодні вночі летіли по Україні. І там не тільки шахедів, але й інших безпілотників невстановленого типу. А що ми бачимо сьогодні вранці? Українці, які знову не спали, тому що тривога тривала понад 7 годин поспіль, вранці прокинулися і поїхали працювати. Незважаючи на ці виснажливі безсонні ночі, для нас це вже не вперше. І ми знаємо, що ми повинні бути сильними, і наша віра повинна бути сильнішою за страх. Я дуже люблю казати «Дзузька їм, а не Україна, та ми з вами». Тому, мої незламні українці, давайте бути єдиними, давайте триматися. Важко, знаю. Але щоразу, коли вам хочеться опустити руки, або от у вас з'являються будь-які сумніви з приводу того, що ми вистоїмо, будь ласка, згадуйте про тих, хто зараз на фронті, хто зараз в окопі, і хто не має можливості просто там депресувати чи думати про те, як все складно, тому що їм своє робити, а нам з вами своє. А це означає бути найнадійнішим тилом. Тому давайте підтримувати Сили оборони. З вами була я, Інна Набок. Дякую, що ці 2 години ви провели зі мною у прямому етері, але не перемикайте, тому що буквально за кілька хвилин у цій студії з'являться мої колеги, продовжать обговорювати насичений вівторок. Я ж традиційно вам кажу, бережіть себе, бережіть нашу Україну. І побачимось.